Всім привіт! Сьогодні свято Шістких Швентих. Така пасмурна погода. Я проснулась. Сьогодні у мене одна клієнтка тільки, яка купила абонемент. А так нема взагалі. Ну і взагалі так спокійно у мене. Хотіла просто зробити таке відео. Просто ні про що. І про все. Що можу сказати? Працюю потроху. Дуже задоволена тим, що я у себе в кабінеті. Я тут уже і не тільки працюю, а живу. Потроху роблю обстановку. Залишилось тільки знайти якісь кухонні меблі. І, в принципі, все. Тому що в мене зараз уже є ото для одягу така вішалка, десь вона, господи, а вон за квіткою. Потім шафа, телевізор, коротше, ну телевізор був, а шафа для одягу ось так виглядає. Залишились такі маленькі нюанси, які опираються в фінанси. Але нічого, все якби прийде з часом. Сьогодні свято, тому сьогодні в офісах нікого нема. Ну, може, там хтось ходить, але не працюють же ж люди. Тому нема особо чим зайнятися. Є так, якби якісь завдання, якісь треба справи робити. Але не дуже хочеться. Зато є час подумати, як би його що покращити в житті, як зробити далі. Постійно о тим треба думати. Якщо ви про це не думаєте, то нічого не поміняється в житті, буде так все на тому рівні, як і є. Дуже хочеться на море. Наблюдаю за блогерами, які б там лікарі з України поїхали десь там на Мадейру, то теж подумаю, думаю, о, класно, я теж би хотіла їздити десь. Але це все попереду, тому що на даний момент все так, слава Богу, що хоч так є, що нема особої торгівлі, нема, дуже багато людей нема, але так як я живу тут в офісах, то воно нормально, якби можна спокійно собі працювати, не переживаючи, не загрібаючи, як кажуть, і носами, ротом, щоб заробити грошей, щоб заплатити і за житло окремо, і ще за кабінет. Ну і так кожен ранок мій, я на цьому дивані сплю, то він незручний для спання, треба якусь розкладушку ще купляти. Не хочу стару беушну, бо невідомо, що в ній живе. Ще якісь клопи будуть. А треба якусь легеньку, тоненьку і комфортну. Постійно, я як не даю рекламу, то постійно шукаю щось таке, що мені б дуже потрібно було б, але те, що треба вишукувати, не так, що там відкрив, воно вже є. У мене там продались абонементи, так що, слава Богу, даже без ліміту. Я видумала без ліміту, пішла в басейн, а там продають же ж без ліміту. Я купила собі за 330 злотих на користування басейном, сауна. Там все включено, і тренажерний зал, в який я ще не добралась. Ну і думаю, отак як будуть дні такі, що я ось так от сижу, то я зберусь і поїду, бажано, щоб не вночі. Бо останній раз пізно ввечері поїхала після роботи, то, Боже, поки доїхала, воно недалеко. Але так як то з пересадками, півгодини їхати, але пересадки, там один автобус чекаєш, другий чекаєш, ну і коротше таке, дуже довго виходить, година на дорогу до того басейну, то треба в день їздити. Посіхається, тому що від скуки.
понабирала цих іграшок задармо. Ну, там за якісь вкусняшки, коротше, це люди віддавали. Є такі групи по Варшаві, «Отдам задармо». Ну, то понабирала таких всяких прикольних, вони такі класні. І тепер просто радують оком. Такі, наприклад, оце взагалі фірмова якась ігрушка The Pooper Company на руку. Колись у мене все життя були іграшки, колись ще в Чернігові я теж мала всяких іграшок багато. По-перше, у мене був магазин іграшок, і тому іграшки повсюду. Зі мною завжди. В дитинстві я мала багато іграшок, мені мама купляла завжди. І пам'ятаю, що їх було дуже багато, і я їх любила, і завжди хотілося їх більше і більше. І шкода, що не залишились ці всякі іграшки з дитинства. Все було роздане. І, ну, нічого, зато тепер я потроху можу собі щось знаходити, щось. Коротше, як уже виросла, можеш робити, що хочеш. Так як у мене нема сім'ї, нема чоловіка, і я не уявляю, як він може з'явитись, тому що, ну, направда, то важко. Всякі дурачки і зращенці, і мислячі тільки о чому, ну, типа, о близості, це мені не підходить. А більш-менш нормальні, вони теж не, ну, або зайняті, або, ну, якби не потребують такої, як я. Тому я займаюся реалізацією своїх мрій і розвиваюсь в бізнесі. Ну, це можна сказати, я просто не то, що там уже кар'єрний рост якийсь я роблю, чи що. Я просто працюю для того, щоб жити собі в удовольстві. Так можна сказати. Найближчі плани – це у мене їздить кудись в інші країни мандрувати. І я люблю море, океан. Я не люблю дивитися архітектуру, я не люблю всякі там піші прогулки там. Ну, мені подобається море, океан, там, де вода. Я не скажу, що я не була в горах, так була колись в горах. Ну, щоб мені дуже подобалось лазити по горам, ні. Мені море, океан, вода. Не напрасно мене зовуть Маріна, що означає морська. Воно так і є, воно мене маниць і заспокоює, вода, це все. Так що найближчі плани це такі. Поки що потроху там обставила оце меблями такими дешевими приміщення, тому що невідомо, що як воно так в принципі само склалось, тому що я подала заявку в Ікеї, я вибрала там кучу товара, вибрала все і подала в лізинг. Я би його забрала і виплатила б. Але лізингова компанія запропонувала мені заплатити 20%, а вибрала я на 6 тисяч там всього. Ну, там шафа величезна за 2,5, хоча це дуже дорого. Ну, біла така гарна шафа була, потім прихожа оце, що я зараз зібрала за 50 злотих, то там було те за 300, за 400, потім тумбочка під телевізор, потім кухня, меблі кухонні, потім щось там ще. А ці для освітлення лампи, ну, коротше, плафони такі, потім ще щось там, а, зеркало таке. Ну, в общем, все це з доставкою, з внесенням було щось 5500 чи 5800. Вони захотіли, написали, ми вам дамо, якщо ви погоджуєтесь 20% внести. А я просила 0 або 5%. Ну, я не погоджуюсь, тому що в мене таких грошей личних нема, тому що у мене
Зараз, я ж кажу, упав дохід, бо я дуже хорошо витягувала за рахунок навчання, я дівчат учила, і це хороші гроші, 3 тисячі там одразу. Ну і таких грошей лишніх у мене нема, у мене там ці місяці вообще я викручувалась, всі гроші на ці оренди повіддавала. Наприклад, 1600 була квартира там, де я жила на подашку. Потім я в той же місяць знайшла хостел, хоча треба було сюди з'їхати, купити якесь спальне місце і все. Ну і, виходить, 1600 віддала за квартиру, потім 1000 за хостел, 1350 за кабінет і вже раз, два, три, чотири, коротше, 4 тисячі таке. Чух, чух, чух. А це все ж за що, все ж гроші уходять. І, коротше, не вважаю ще їжі, і плюс ще розходи, типу, всякі там на оліки, на всякі хімія, там, на папери. Ну, дуже багато розходів. А, податки же ще, податки в мене в задовженості зараз, тому що за них не нараховують пеню, тому я плачу стабільно бухгалтерші там, а ЗУС і податок доходовий я по мірі можливості. А він такий немалий, там, 1500-2000, так десь. Тобто мені знімати якісь квартири, це просто або закриватись, а як закритись, то треба йти на когось працювати. Тому не витягує такий малий бізнес додаткові оренди. Не знаю, як я буду подавати на карту побита. Додам ту умову, що я орендую цей кабінет і все. А якщо будуть питання, що чому тільки офісна, ну, оренда, скажу, я не живу ніде. Я працюю, я працюю круглосуточно. Ну, тут, правда, відкрите цілодобово. А якщо вже б інспектор запитав, то я б сказала, що іноді я в хостелі ночую. І це б, я думаю, що було нормально. Тому що купляти ці умови на винайм, я питала там, ну, типу, скільки буде коштувати, якщо умови на винайм на рік і мальдунок. То там наші запропонували хтось за 600, хтось за 1500. Ну, коротше, нема сенсу. І мене нервує те, що я повинна ще якусь там прописку купляти десь. Мене нервує, що я повинна платити гроші за умову оренди якоїсь. Тому хай буде так, як є, по факту. Я живу тут днями на роботі. Без сенсу мені ще десь щось собі знімати, і кого це должно цікавити, не знаю. Ну, це просто мої возмущення, бо якщо чесно, то я задовбалась уже з цими всіми розходами, оплатами і так далі. Але мені моя робота подобається, і вона прибильна. Просто треба було зменшити різні там витрати на чужі помешкання, які ще проблемні, тому що я єлі виїхала з того мешкання, бо там наклейку ту наліпили на двері і за це там сняли 1200. Потім важко, що добре, що я піднатужилася, знайшла жильця, а так би ще платила за один місяць. Тому що згідно договору місяць випередження. Це значить, як ти з півмісяця з'їхав, то ще наступний місяць мусиш оплатити. Нікого нічого не калише. Ну, я активно шукала, одразу знайшовся якийсь там жилець і все. Оце такі справи. Ну, я от зараз трошечки розслабилась. От учора, вже сьогодні, я вже така трошки розслабилась, тому що я змогла викрутитися, я продала абонементи
Я пропоную абонементи дешевше, там набагато дешевше. Так, масаж 170. Кожного місяця я новий абонемент по новій ціні. Цей місяць був при закупі 10 масажів, то ціна була 100 злотих за масаж, тому що мені це вигідно, мені одразу 1000. А наступний місяць у мене вже дорожчий. Хто хоче 10 масажів, ну, хто хоче дешевше, той мусить купити 10 масажів і по 120 замість 170. А наступний місяць буде ще дорожче. А потім я надіюсь, уже якось так викручусь і не буде тих акцій дешевих, тому що теж дешево робити фігачить. Це нагрузка на мої м'язи, це мені якби. І плюс це ж дуже дешево. Це так, тільки за счет того, що треба гроші, ти продав дешево, і тоді ти маєш собі фінанси на розходи. Там 3 абонемента продав, 3000 маєш, і одразу ж їх поплатив. Не то, що ти їх зібрав там, поклав собі в копілочку. Ну і таке. Ну, їжа на їжу, розходи. Такі до 1500. Ну, може бути менше. Я не рахую, чесно кажучи, бо це без сенсу. Ну, так як я помітила, що більше 1000 хіба я не трачу на їжу. Зараз, як іду у Бідрьонку, то там чек 100-140. Якщо ходить якийсь другий магазин, то більше, то тепер хожу тільки в Бідрьонку. Мені зручно, тому що там під басейном Веселандія є зразу Бідрьонка. І там, якби я у басейн, з басейна в Бідрьонку купила торбу продуктів, приперла і все, і зразу все одним махом. Тому що це їздиться в магазини теж роздражає. Тому що я вже не хочу нікуди виходити. Я вже отак от мені добре, я встала зразу на роботі. Там зуби почистила. Тут є, кстати, душова, але вона закрита чомусь. І директор навіть не захотів мені казати, що вона є. Ну, мабуть, він не хоче, тому що люди отак забувають виключити, я так думаю. І вода тече, і потім затаплює все. На що воно йому здалося? Ці проблеми. Думаю, мийтесь де хочете, чого я вас довжен тут в офісах. Терпіть, а потім собі в убиток. Ну, це я так думаю, там Бог його знає, що його на умі. Ну, мені сказали нема. А тут місцеві кажуть, так є ж там закритий просто. Ну, закритий, то значить нема. В планах мені треба зробити паспорт загран, тому він до 25-го року. Карту побита нову, тому що до 25-го року. Ну і все так. А, ще ж я на те інвалідність, то вони ж мені не поставили з дитинства. Тому що, коротше, лікар, мабуть, чи спеціально, чи случайно не додав документи там за 2000 рік. У мене зір був, якби. В общем, прислали мені бумажку, що вам з 2004 року, типа група. Хоча у мене з 95-го. І взагалі з дитинства. А потім ще каже, є документи за 99-й рік, а потім різко за 2004-й. І у 2004-му у вас погіршилось. Типу в 99-му було нормально, а в 2004-му погіршилось. Я знайшла справки, і лікар, я пам'ятаю, робив копію. Він просто не додав спеціально, щоб це мучить мене. Ну, йому, якщо він це спеціально зробив, йому це на благо не піде. А якщо случайно, то вже ж таке діло. Ну, коротше, я знову вислала апеляцію, що все неправда. У мене в 2000-му вже погіршилось, і вислала їм копію так, як було в карточці, тому що перевод зробити нереально. Вислала, що там написано, що цифр, ну, там мінусаж написано, воно ж можна прочитати. Не знаю, що вони там, чи вони скажуть, що в зв'язку з тим, що це не переклад, ми не будемо розглядати, чи вони щось
Поки що нічого не відвідали. Ну, так як я виїхала з того хостела, а я їм казала той адрес хостела, я ще не дійшло до, ну, до мене не дійшло. Що не дійшло до того, щоб я їх повідомила. Треба було сразу цей адрес вказувати, ніяких ото хостелів. Ну, то я не знаю, треба позвонити. Ну, вони довго думають, тому я думаю, що я встигну. Треба завтра може вислати листа, що я адреса моя ця, що робоча. І ще треба в жон міста заїхати, теж там у мене внесок на засілок пеленгаційниць, гроші 200 злотих кожного місяця, якщо з дитинства група. Чому я добиваюсь? Тому що у мене з дитинства, і вони хочуть не поставити, що з дитинства. І, коротше, тоді урізають мені виплати, на які я законно маю право. Ну, і на адвокатів, юристів у мене нема грошей, нема сил. І тому я сама все висилаю, там щось пишу, карякаю, не знаю, як воно буде, що. Ну, і не можу так залишити, типа, ну, хай уже буде, як буде. Я не можу, мене возмущає, мене внутрі возмущення, тому що я з дитинства інваліда, вони мені доказують, що 2004-м. Це навіть тупо. Я спочатку не вникнула, вони прислали для того, що прислали до вирішення таке засвідчення, що лікар написав, що там 99-та була. Ну, група вже документ він побачив. І в 2004-му. Чому він так зробив, я не знаю. Бо в 2000-му у мене теж справки були. Він їх точно ксерокопів, я пам'ятаю. Він казав, о, є за 2000-й рок. А потім, напевно, покумекав. Або вони там самі, не знаю. Не можна казати, що люди якусь підлість роблять, якщо ти не знаєш, що вони це роблять. Це тільки Бог їм знає. Ну і, коротше, отакі-то справи. Так що, так от, то там, трошки замучує це все. Оце замучує це все, всякі такі нюанси. Потім ще який-небудь чмо дзвонить і телефонує і починає казати, а ви знаєте, ви маєте право. Так хочеться зразу сказати, пошел нахрен, козел, иди поцелуй себя в дупу, можешь идти хоть до президента. Нема ще президента для завісників, короче. Я ото не спілкуюсь з тими конкурентами, ото групи масажистів. Де кожен хоче видрати інформацію, де ж ти береш клієнтів, як же ти їх береш, і ще й обісрати тебе, коротше, як ці ворони чи голубі. А ворони не роблять так. Так що оце так б'єшся, б'єшся, потім там, все стараєшся зробити, а потім якесь чудовище, щось там пише якусь гадость, думаєш, іди в жопу собі засунься, а культурно відповідаєш. Ну, якщо дзвонить, да-да, давайте, продовжайте, що ще ви хотіли сказати мені, да. Ви ж, типа, маєте на то право собаче, яке ваше собаче паршиве діло, пішли вон, пси, смердьонце. Ну, короче, от такі діла. Ну, всім культурненько треба відповідати, тому що, скажуть, психанута якась, нервова. Все-таки ж я вчитель, вчу людей, тому не можна бути такою. Треба бути вдумливою, так, продовжити. А що ще хотіла сказати, а потім покласти трубку. Іди в жопу, чмо таке болотне. І тоді все буде окей. Ну, це так, не розказувала все, що назбиралась. Нічого такого, про все і ні про що. Телек включила. Зараз звук просто забрала. Нема що там дивитись, правда. Ото ще мультфільми, так. Хоча б щось там таке мельтішить. Зараз буду давати рекламу.
хочеться на море, хочеться, коротше, в Єгипет. Але фінанси поки що поють романси. Фінанси співають романси. Волосся по-другу росте, хоч я його попилила трохи. Але все одно не буду обрізати, хай буде виростати. Взагалі, ото без сенсу робити стрижки, тому що воно потім в різні сторони торчить, ніякої красоти з того нема. Тут треба кожного дня його вкладати, щось робити, а тут заплів косичку і все. Це так, що я сьогодні нічого не роблю, то я так розплела. Зараз включу обігрівач, тому що я виключила, щоб поговорити нормально, бо воно ж би гуділо. І буде тепленько. Взагалі на ніч я не включаю, тому що тут тепло. Ось так. Тепер у мене штатив, то дуже зручно. Можна спокійно сидіти, не треба от тримати в руках. Отак от. Так що такі-то справи. Ой.